Знаєте, що я зараз роблю? П'ю дуже смачну каву. А ще оглядаю ось такі навушники. Це в нас QKZ HBB Heights. До речі, тут в нас тут усі чомусь. Сьогодні дуже позитивний огляд буде. Відразу кажу. Бо ці навушники тут не слухав навіть самий ледачий. Поясню, бо ці навушники, це стартові навушники, це внутрішньоканальні монітори, ось такі, ну, на 3,5, роздруковані на 3D принтері, це сертифікацією HiRes, і це внутрішньоканальні монітори, які коштують усього 50 баксів. Щоб ви розуміли, для того, щоб слухати нормальний звук на таких навушниках, це мінімум $300. Такий, знаєте, такий класний, цікавий звук у вас буде, академічно правильний. А тут вони запропонували, ця компанія QKZ, вони запропонували саме навушники за 50 баксів, і слухати ми їх сьогодні будемо у парі з ЦАПом Kiwi Airs Allegro. Дуже крутелесний ЦАП. Зараз вам теж покажу трохи про нього інформацію. І все це на каналі Технозон Україна. Поїхали. Тепер в мене є ЦАП. Ось такий. Раніше я використовував Asus на 96 кГц, а це трохи цікавіше, бо для того, щоб відкривати, розкривати навушники, треба мати нормальні речі. І давайте так, знімаємо мої окулярчики. Очечі треба? Давайте так. Ми зараз на сайті продавця, фірмовий магазин, коштують вони 50 баксів. Посилання я розмістив у опису під цим відео, а ви підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві відео. І, звісно, у опису під цим відео є посилання на телеграм-канали і телеграм-чати каналу Технозон Україна, де ви можете обговорювати з іншими, з усім нашим соціумом різноманітні теми. І також там є канал на Технозон. Ні, знаєте, як воно звучить? AliExpress Україна, де ми викладаємо дуже крутелезні, скажімо так, товари. А ще ми анонсуємо увесь розпродаж, який є, з усіма купонами. Тож, давайте далі. Ці навушники, вони позиціонують як такий початковий рівень Hi-Fi моніторів, Hi-Res моніторів з двома динамічними драйверами 9-мм, та ще й вони зробили це на LCP-діафрагмі. Поясню, LCP-діафрагма дає нам надпотужний глибокий бас. Вона так орієнтовано. І, чесно кажучи, ми їх вже слухали. І з басом тут усе добре. І далі ми все послухаємо, будемо вам розповідати. Але ці навушники за їх ціну, знаєте, коли мені хтось каже, що там це ідеальні навушники за 50 баксів, я ніколи не повірю. Бо нормальні навушники, наприклад, тут я замовив за 270 баксів, і це в нас Z-Guard Доскінко. Я так читаю, не знаю, як його прочитати, напишіть у коментах. І там вже зовсім інша річ, і там воно звучить зовсім по-іншому. А коли ти береш там ці навушники за 50 баксів, і розумієш, що там 16 Ом супротив, в нас є чутливість 95 дБ, подвійний драйвер 9+9 мм, від 20 Гц до 20 кГц, в нас відсоток спотворення лише 1%, і в нас навіть є, бачите, Hi-Res Audio, в нас є ось такий крутелезний дизайн, який ви зараз побачите на розпаковці. Використовуємо саме ось такий ЦАП, це Kiwi Airs Allegro на чіпі ES9028Q2M. Для тих, хто не знає, що це таке, просто йдете і читаєте про нього, усе описано дуже-дуже круто. Я навіть вважаю, що ви повинні подивитися на нього огляд, бо дійсно ЦАП заслуговує ось на нього характеристики. Він до 384 кГц, 32 біт з підтримкою DSD-256, до DSD-256, від DSD-64 і від 20 Гц до 40 кГц. Усе інше можете піти і подивитись. Теж вам кинув у посилання, він 60 баксів стоїть, у опис під цим відео посилання. І ці навушники, вони роздруковані, як вони заявляють, і я у це вірю. Але сама така ціна наднизька, вона пов'язана з тим, що відразу вам дріт під заміну, амбушури під заміну. Зараз я, коли розпакую, я вам покажу, у чому там проблема є деяка. А самі навушники
ми з вами дізнаємося у висновках. Тому дивимось до кінця. Пішли, розпакуємо і подивимось вже, і будемо тестувати, коротше. Ось такі QKZ HBB Heights. Це в нас, бачите, такі навушнички. Вони тут навіть графік якийсь наводять. І це наушники на LCP діафрагмі, подвійний. У нас динамічний драйвер по 9 мм від 20 Гц до 20 тисяч кГц з супротивом 16 Ом і чутливістю 95 дБ. В принципі, за 49 баксів очікувати чогось там неймовірного, я вам скажу, не варто. Це не шкіра крокодила, тому не треба тут чіпати своїми брудними руками. Це ще швидкою. Дивіться, така оп, і ще одна. Такою оп, а тут медалька. Тут кому воно потрібно, ця монета? Audio HBB, ладно. А оцей кейс, боже, це ж пластик, це целюлоза, як на тенісних кульках, целюлоза. Ладно, ой, вивалився. Дістали, тепер самі навушники. Поїхали. Навушники дуже крутелезні у плані того, що вони роздруковані на 3D принтері. Я думаю, що це навіть смола. Вони прозорі, бачите? Навіть бачимо драйвери. Є в нас компенсаторні отвори. Де тут в нас вони? Давайте, ось один і ось другий. Це лівий, це в нас правий. 0,78 у нас 0,78 мм двопіновий конектори тут. Нормально. Самі по собі навушники дуже прикольні. Анатомічно. Тепер амбушурки. Звісно, я їх вже слухав. Давайте так. Я просто вам показую розпаковку, бо я коли їх отримую, я відразу починаю щось слухати. Так, прибираємо. Це звичайні силіконові амбушури. Три пари різних розмірів. Нічого тут надзвичайного немає. Я думаю, що їх треба буде навіть змінити. Вдягаються вони дуже просто, а от знімаються не так просто. Тому за це велика подяка. Дуже легке щільне тримання, тобто ви можете їх легко, дивіться, вони просто злазять нормально, легко змінювати, за це дійсно плюс. Дріт. А от за дріт, я вам скажу так, мінус. Оці завушини, вони постійно кудись йдуть, складаються, дуже, дуже незручно. Вони жорсткі, наджорсткі, я їх відчуваю вухом, і це погано, бо ти починаєш відчувати навушники, які анатомічно роздруковані. Сам по собі дріт дуже-дуже такий слабкий і має, я не знаю, це не дріт навіть. Це не дріт, це під заміну, відразу під заміну. Відразу під заміну. Ну, давайте ми їх замонтуємо спочатку. Боже, як їх монтувати? Дуже незручно. Так, 0,78 пін. Є один. Є в нас інший. Ось таким чином це все в нас працює. Давайте ергономічно подивимось, як вони виглядають. Ось як їх вдягати? Як їх вдягати, якщо воно складається постійно? Блін, самі навушники сидять круто, а оце я відчуваю, оцю фігню. Ні, на підзаміну дріт відразу. Та блін, слухай, неможливо вдягати. О, ну самі навушники сидять дуже класно, щільно, мені подобається, а ось оця фігня, вона дуже жорстка і вона що це таке? Воно не анатомічно. Ладно, будемо тестувати з ним. От таким чином все виглядає. Будемо слухати їх через ось такий ЦАП. Це в нас Kiwi Airs Allegro. Якщо не знаєте, що це, я поклав в опис під цим відео вам посилання. Це в нас USB-C ЦАП на 3,5 чи на 4,4. Дуже крутелезні характеристики, подивитись самі. І через нього саме будемо зараз тестувати. Тобто увімкнемо таким чином і під'єднаємо до Asus ROG Strix. Ну що, друзі, подивились розпаковочку? І от зараз я вам розкажу, чому вони мене бісять цей дріт. Просто ви зараз подивитесь. Ой, який звук прийшов.
Давайте одягаємо. Бо ось ці дужки, вони наджорсткі, і вони намагаються звернутися у якусь трубочку і виштовхують навушники. Як би, бачиш, але, бачиш, вони отут, вони просто складуються і виштовхують навушник. Тому вони під заміну відразу. А ми з вами слухаємо. Що ми слухаємо? Спочатку ми слухаємо електроніку, бо я вже слухав і знаю, що приблизно як звучить. Тому ми з вами поїхали. В нас є деякі прикольні композиції, які Олена в нас слухає, обожнює. І я їх слухав. Отут бас, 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 бас. Баум! О! О! Слухайте, бан. Що ти танцюєш? О! Це просто надглибокий бас. Просто надглибокий. У нас навіть Олена, знаєте, як вона глибокий бас показує? Ну, розширює. Що ти дивишся там вдома? Це глибокий бас в тебе, да? Це в тебе глибокий бас. Надглибокий бас. Слухайте, дійсно, бас дуже глибокий. І саме ця LCP-діафрагма, вона забезпечує цей бас, і він такий, знаєте, от, правильно глибокий, такий бу. І навіть оглядач, з яким я порівнював свій огляд, він пише, справді великий, сміливий, потужний. Тобто, ну, я з ним згоден, у цьому сенсі я з ним згоден. А ну, інший з вокалом зараз послухаємо. Клас! О! Слухай, просто послухай цей бас. Давай я зупиню, от я зупинив, дуже, дуже гучно, відразу кажу, давай зроблю тихіше, бо ти зараз охренієш просто. Давай перший захід у бас, а потім інший. Давай. Електроніка — це та музика, яку не можна оцінити там якусь глибину сцени. Бо вона створюється з семплів, вона, знаєте, як я називаю, пластилинова чи пласка музика. І тут вона звучить правильно і круто. А бас тут просто неймовірно. А? Піде? А тепер іншу. Давай так, там такий захід буде. От диві, там... Ну, слухай, коротше кажучи. І саме електронну музику тут слухати просто неймовірно. Електронну і зараз ще одну. А ну, слухай, захід. А? Я навіть чую звідсіля. Клас, так? Вау. Ось тобі і вау. Ось тобі і вау. Дуже крутелезно звучить. Ну, вдягати їх — це просто пекло. З електронікою тут усе зрозуміло. І навіть довго не будемо її слухати, відразу перейдемо до джазу. Бо джаз... Ми з Оленкою знаємо тут одну композицію, яку ми тестуємо усі навушники. І тут у нас дуже фігові середні частоти. Вони зажаті і у деяких моментах навіть дребещать. От, знаєте, таке... І... Якщо високі звучать прикольно... І тут ще один момент. З джазом грає злу шутку саме дуже потужний бас. Бо коли грає там контрабас, якісь там альти, вони, знаєте, воно дуже заглиблені і при зажатих середніх частотах це слухати неприємно. Для джазу ці навушники не підходять. Але я не розраховував, що за 50 баксів я отримую джазові навушники. Бо я ж кажу, я заказував, я замовляв ось такі ZGAT, так, хочу саме на них послухати, як буде звучати джаз. Бо тут в нас, звісно, за 50 баксів дуже
важко оцінити джазові композиції. Тому джаз ми відкидаємо відразу. Тобто, якщо електроніка в нас, така басова електроніка, це там 4 з 5, 4,5 з 5, то джаз це 1 з 5. І наступне, скажімо так, ми будемо слухати з вами класику. Класику ми слухаємо, Оленка, яку композицію, які композиції? Зима. Ну, не тільки зима, Вівальді. Так, Вівальді, де там Вівальді? Бо я обожнюю, я знаю їх просто усі, як вони повинні звучати на різних навушниках, бо це мої улюблені концерти і композиції. Знає таке противно правильне. Ні, дуже класно звучить. І класно класика звучить, поки грають віоліни і щось подібне. Бо коли починає грати фортепіано, в нас втрачається враження, бо фортепіано теж в нас трохи зажате виходить із-за середніх частот. А тут просто круто. Так, мурашки. Побіжали. Мурахи, мурахи, мурахи. Класно звучить. Ось тут же ми можемо з вами якось будувати якусь сцену і розуміти, що це не надглибока сцена, не дуже велика, але вона є така, знаєте, ви відчуваєте розділення цих інструментів, бас стоїть трохи попереду, ніж там басові якісь інструменти, ніж високі. Хоча високі, знаєте, вони не чіткі. Тут буде одна композиція. Класика – це так, 3,5 з 5. Оце моя оцінка. Тут буде одна, зараз ми слухали, коли... Це ми попсу слухали, так? Коли там у нас буде такий момент. А ну, зараз. Ні, а що ми слухали? Ой, попса звучить просто. Дуже чисто, дуже чітко, на чітке таке відтворення. А ну тепер з вокалом. І тут є один момент. Вони якимсь чином виділили вокал. Вони його виділили. Я думаю, що вони, задавивши саме середні частоти, бо... Давайте, я зупиню трохи. Бо дивіться, самі оглядачі на HeadFi, вони пишуть, ну про бас я з ними там справді великий, сміливий і потужний, а середні частоти, вони пишуть, втоплені, іноді можуть звучати трохи приглушено. Для мене вони просто задушені, я вам чесно скажу. А ось стосовно вокалу, вони пишуть, і вокал, і інструменти звучать щільно, а розміщення знаходиться позаду басу. Це теж я згоден. І ось вокал саме, мене він дуже вражає. Стосовно високих частот, вони пишуть плавні, вони пишуть плавні, нормальне розширення, середні деталі. А я наполягаю на тому, що тут не середні деталі, а надчіткі деталі у високих частотах. Поясню. Ну, попса тут, звісно, ми можемо слухати. Коли ми слухаємо рок, в нас є тут... Оу! Тут є такий момент, тут слухала? Дуже надчіткі високі, дуже. Зараз те саме з вокалом. Це ті... It feels so good. Baby, it's understood. Послухайте, просто круто. Послухайте. Ай, стій, бамбушури розлітаються. Давай, спочатку без вокалу. Дуже чіткий звук у високих. І слухати з вокалом просто кайф, бо вони задушили трохи середні, а вокал якимсь чином він виділяється, і у вас чіткі високі, крутий бас, і воно таку сцену створює просто крутку. Круту, давай.
Хоча це не топові навушники. Вони звучать на 50 баксів, бо мої оцінки, ви ж розумієте, час, одиничка, класика, ну 3,5. Рок, ну десь четвірочка. Десь четвірочка. Рок можна слухати. Зараз ще важкий метал хочу увімкнути. Давай тепер з вокалом. Клас, так? Електроніка п'ятірочка, попса п'ятірочка. Ну, це пластилинова музика така, знаєте. Де співак? Прикольно. От, ти знаєш, от співака просто виділили якимсь чином, не знаю. Заплутався. Це просто жахливий дріб. Просто жахливий. Дуже незручний, жахливий. І треба його змінювати відразу. Та ну, блін. Де у нас метал? Надважкий. Надважкий метал. Зараз шукаємо. Четвірочка. Четвірочка, да. Дуже, дуже прикольно. Я не дуже великий цінувач такого важкого року, але він звучить. Що от моє враження, четвірочка. Четвірочка, ну давайте спробуємо хіп-хоп. А де тут з вокал, вокальний, ну давайте. Це та сама попса. Для мене це та сама попска. Попса і диско, коли ти вмикаєш, а ну. Олексій, ефект, давай нам кулю така якого стробоскопика. Оце звучить. Деталізовані високі, класний бас, середні, більш-менш нормальні і класний вокал. Оце те, що можна на них слухати. Класику, звісно, я вам вже сказав своє враження. Давайте ще я хочу акустику, і тут от фортепіано в нас. Ось. А оце слухати боляче. От послухай, це зараз я хочу ще послухати деякі композиції. В мене є флаки саме з ЦАПом. Це буде, мабуть, звучати прикольно. Блін, ну за 50 баксів. На 50 баксів ці навушники такі, знаєте, базовий вхід у внутрішньоканальні монітори. Це все, що я можу сказати. Я, слухаючи флаки, я не можу їх транслювати у YouTube, бо будуть в мене проблеми з правовласниками. Блін, цей дріт, я вже просто задовбався з ним. Фігня. І дехто, хто любить таку музику, таку красиву музику, то ми почнемо follow me to Marrakesh, і це звучить. Ось тут можна оцінювати і сцену, і розташування, і все, що хочеш. Коли ти слухаєш флаки... Це правильно, правильно відтворювана музика. Красиво. А ну давайте. Nickelback. Get Rolling. Хто слухав? Напишіть, хто що слухає. О,
Коротше, роблю висновки. Хлопці, за 50 баксів, якщо ви не слухаєте джаз і класику, можна брати і слухати всяку фігню, яку слухає Оленка в нас. Ні, я шуткую. Так, стоп. Ні, хлопці, дійсно, базові навушники для входу у внутрішньоканальні монітори з динамічними драйверами. 2x9, ну я звик на до більших драйверів, які відтворюють досить цікаву музику і трохи більш якісно. Але це непогані навушники саме за 50 баксів. Ну ви повинні врахувати, що ви ще витратите на заміну амбушу і витратите на заміну ось цього кабелю. А так, ми своє слово сказали. З вами був Бабл на каналі Технозона Україна. На все добре.